Оно уже все, это люд. Оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам пи***ц, люда. Ти в курсі? Ні. Важко не погодитися. На Росії у Брянській області масштабна пожежа. У вогні нафтобаза у місті Клинці, що лише за 50 кілометрів від кордону з Україною. Місцева влада запевняє, що зайнялося під час буцімто збиття безпілотника. Класичний російський абсурд. Дрон збили, але боєприпас на контейнери з пальним він скинув. Щоб безуспішно загасити полум'я, залучили зо 150 МНСівців. І з прилеглих до місця пожежі будинків вивезли понад 30 осіб. Джерела українських ЗМІ підтверджують, атаку на нафтобазу здійснила українська розвідка. Крім Брянщини, ГУР також поцілило дронами і Тамбовський пороховий завод. Наслідки уточнюють. Та, гарний гуркіт сьогодні, гарна бавовна. І регулярно такі події трапляються на військових об'єктах держави-агресора, власне, на території держави-агресора. Зрозуміло, що коли мова йде про нафтобазу, яка задіяна в постачанні окупаційного корпусу паливно-мастильними матеріалами, зокрема, і не тільки, то це ускладнює логістику для окупантів, це зриває графіки постачання, графіки забезпечення, відповідно, дає додаткові можливості, запас часу і збільшує простір для маневру для наших захисників. І російська пропаганда вчергово заявила, що нічого не сталося, що якісь цілі НЛО і так далі збиті і знешкоджені. Ну, але, власне, кадри, які ми зараз з вами спостерігаємо, вони засвідчують абсолютно протилежні речі. Ми можемо пожартувати про те, що хтось курить в непотрібних місцях, але правда в тому, що це наслідки російського вторгнення, російського нападу, російської війни проти України. І далі буде. Але далі може тривати роками. Принаймні, у звично песимістичних оцінках війни від західних ЗМІ, джерела CNN у міжнародних розвідках переконані, що увесь 2024 рік і Україна, і Росія відновлюватимуть сили. А вже у 2025 році ЗСУ можуть піти у великий контрнаступ на півдні. Окремі чиновники начебто взагалі озвучують план у п'ятирічку бойових дій. Але поки ЗМІ малюють карти та схеми, у Європі дедалі чіткіше говорять про російські загрози. І надто чітко – країни-сусідки і давні союзники України. We have to stay firm of to our values and principles. Ми повинні залишатися вірним нашим цінностям і принципам, демократичним принципам, щоб продовжити нашу підтримку. Ми повинні залишатися відданими нашій непохитній підтримці України. І як я вже казала, йдеться не лише про Україну, а й про безпеку Європи. Росія повинна зазнати стратегічної поразки в Україні, тому що вона може і не зупинитися на українському кордоні. Війна у випадку Росії має ідеологічне та геополітичне підґрунтя. Захід завжди підозрює Східну Європу в тому, що ми занадто чутливо реагуємо на російські загрози. Але насамперед це наш досвід. Якщо ви ізраїльтянин і вам погрожує Іран, ви їм вірите. Якщо ви поляк чи литовець і вам погрожують росіяни, ви, як правило, теж вірите їм. Це досвід тривалістю 500 років. Якщо ми очікуємо, що Путін засвоїть перші уроки війни і скаже, все це кінець, я програю, я більше не можу воювати, то це абсолютно марна, абсолютно хибна надія. Я думаю, що зараз він сподівається, що з плином часу, з огляду на нашу втому, яка зростає, з огляду на меншу координацію дій з нашого боку, у нього з'явиться шанс. Ніяких шансів для ворога із лазерним озброєнням Великої Британії. У Лондоні повідомили про перше успішне випробування системи Dragonfire, яка поцілила ворожу повітряну ціль лазерним променем десь на шотландському полігоні. Далекобійна спроможність Dragonfire засекречена, але англійці запевняють у феноменальній точності. З дистанцією кілометр можна влучити у монету. Лазерна зброя – наступний етап. Коли уряди західних країн зможуть заощаджувати на вартості боєприпасів і випалювати ворожі цілі з вартістю одного постріла лише у 10 фунтів. Поки що ЗСУ не мають підрозділів лазерних військ, але першому у світі успішно ставлять рекорди з безпілотними ударними комплексами. Бій на лівобережжі Херсонщини вже давно перетворився на битву дронів. Кількість знищеної техніки росіян тут іде на сотні. Утім,
ЗСУ вміють цілити не лише вороже залізо, а й російських операторів FPV-дронів. Точково відпрацювала 35-та бригада морської піхоти. Загарбники скавчать. Засмаженим виявився один із найдосвідченіших окупантів, відомий за позивним Мойсей. Що ж, перевести росіян через Дніпро він уже точно не зможе. Олексій Пасак, «5 канал». Чергове загострення імперіалізму на Росії внесли до переліку нацистських гасло «Слава Україні» та символіку ООН-УПА. Тамтешнє міністерство юстиції заборонили публічну демонстрацію символіки організації українських націоналістів. Під забороною стилізований золотий тризуб з гострим мечем посередині та емблема «Чорний рівносторонній трикутник основою догори». За пропаганду або публічну демонстрацію символіки ООН-УПА передбачили штраф до 2000 рублів або адміністративний арешт до 15 діб. Почалося. Таємні перевірки ТЦК почали з військкоматів Києва та області. Туди приходив такий собі таємний покупець. Чоловік казав, що треба консультація щодо мобілізації. Отримати її вдалося не повсюди, але був член команди заступниці міністра оборони Наталії Калмикової. Про результати таких перевірок вона розповіла у своєму Фейсбуці. Висновки наступні. ТЦК та СП дуже різні. Десь працюють добросовісно, десь є порушення. Вхід до деяких ТЦК та СП важко знайти за допомогою навігації. Культура спілкування деяких співробітників вимагає корекції. Бажання якісно виконувати свої обов'язки є далеко не скрізь. Сподіваюсь, по результатам перевірки будуть зроблені висновки і всі недоліки будуть усунені. Хочу попередити, це перший, але далеко не останній. Наш візит без попередження. По кожному порушенню будуть прийматися організаційні і кадрові рішення. Збивали ворожі шахеди, охороняли об'єкти критичної інфраструктури, патрулювали вулиці. Це завдання, що від початку повномасштабного вторгнення виконували бійці добровольчого формування «Воля» у Києві. До нього приєдналися ті, хто за віком та іншими категоріями не можуть бути призвані до лав ЗСУ. Утім, ці чоловіки та жінки не змогли стояти осторонь, коли російська навала сунула на Київ. У 2024-му ДФТГ «Воля», як і ще два добровольчі підрозділи, вирішили розформувати. Більше у сюжеті Лідії Середюк. Павло Боцвін – відомий український художник і скульптор, але з початком повномасштабного вторгнення. У свої 65 років фах змінив на однострій і зброю. Я старий мисливець, вийшов з своїми собачками погуляти і побачив, як їде танк з нашими хлопцями. Хлопці сиділи на броні і просто так курили цигарки, підняли мені руки, помахали рукою. Ну, я пішов, взяв свою зброю особисто мисливську. Спершу разом із поліцейськими патрулював вулиці, а потім доєднався до добровольчого формування «Воля» у Києві. Перші бойові завдання отримали десь 26-го числа. Це були блокпости, охорони військових складів, ешелонів, боєприпасів, перевантаження, передачі в ЗСУ. І з цього часу ми набрали 17 об'єктів, охороняли їх в Києві. Там були артилерійські склади і склади боєприпасів. Дуже багато об'єктів було, а хлопців, яких ми міняли, йшли на фронт, готувалися і уходили прямо по терпінь воювати. У Сергія Філіпова, який сформував цей добровольчий підрозділ, за спиною є бойовий досвід. 2015-го був заступником командира батальйону «Донбас» та пройшов чимало боїв на Сході. Його та інших досвідчених у військовій справі людей у перші дні повномасштабного вторгнення об'єднало бажання боротися проти російської орди. Коли почалася війна, я звернувся до Національної гвардії, але мене на той час не взяли і також не брали, потім відмовляли. Да, тому, коли постало питання, як можна взагалі свідомому українцю долучитися до опору російської агресії, то ми з'єдналися поруч і організували батальйон
добровольчий батальйон «Воля», робили ту роботу, яку військові частини частково не роблять. Чому? Тому що більшість наших Збройних сил, вони що роблять? Вони воюють, вони захищають нашу батьківщину на передовій. А тут їхні функції, в тому числі, заміщають добровольчі підрозділи, такі як наш батальйон «Воля». Його формують цивільні та військові, що мають необхідні бойові навички і прагнуть застосувати їх у боротьбі проти агресора, але не можуть бути призвані до війська за станом здоров'я чи віком. Утім, у складі цього добровольчого формування, окрім охорони об'єктів у Києві, знищували шахеди у небі над Києвом. Знаючи навики мисливства, полювання за качками, от бачите, от наші автівці, от така от стоїть турель, така от мішень. І ти виставляєш попередження, дивлячись на швидкість руху, і за рахунок цього попередження збивається цей шахет і все. Збивали? Ну, збивалися, і, звісно, наш батальйон збивав. Це зброя, яку нам видавали, вона 44-го року випуску, як то кажеться, пенсіонер, але 2 тижні тому він ще стояв на бойовому чергуванні і захищав небо Києва від шахедів. Досить влучно стріляє, і були результативні застосування його на бойовому чергуванні. Так само кулемет ДП-27, або як в народі його називають Дігтярьов, теж хлопці навчені, і він виступав на бойовому чергуванні як допоміжний. Оці пристрої, це вже люди або самотужки, або за власний кошт, або за рахунок волонтерів. Виявляєте, самостійно 2 роки забезпечуємо себе, техніку купуємо, зброю лагодимо, ремонтуємо, харчі самостійно добуваємо, форму купуємо і за це нічого не вимагаємо. Ми весь час вимагали одного – дайте можливість захищати Київ. Ну, чомусь вирішив, що мені потрібні. Ту зброю, що видали від держави, бійці мають здати, бо з 1 січня цього року вийшов наказ про розформування цього та ще 2 добровольчих формувань у Києві. У ДФТГ «Воля» очікують пояснень такого рішення. До командування ТРО та Офісу президента надіслали відповідні звернення. 5-й канал також спрямував інформаційний запит до сил тероборони. Тільки-но отримаємо відповідь, оприлюднимо її. Бійці ж цього добровольчого формування уже завантажили в автівку зброю, видану державою, аби відвести її на військовий склад. Невелика частина бійців із ДФТГ «Воля» таки спробують доєднатися до ЗСУ. Втім, більшість із них не призовуть. Зараз залишилось майже 300 чоловік, і реальні з них можуть піти на фронт, ну, чек 20-30. Дехто вже підписує контракти, готуються, але ж вони там йдуть ті підрозділи, де потрібно здавати нормативи за станом фізичного здоров'я, психологічного. Там дуже довгий шлях, я не знаю, скільки їх пройде туди. Ну, а інші залишаться тут. Лідія Середюк, Олексій Іванченко, 5-й канал.